Решив зробити альтернативну сажалку із такого прутика і отакої шайбочки. І трішечки більшого розміру прутик, трішечки другий, шайбочка трішечки теж більша. Ближче воно виглядає наступним чином. Тобто отакий диск в даному випадку 65 мм. Тут у нас 20, тут у нас 48, ну і довжина 25. Так. Цибулинки, включаючи звичайну цибулю, крокуси, тюльпани і таке інше, і великий розмір, якщо все нормально буде, то це в мене піде на лілії. Ось, як я його робитиму, власне, давайте побачимо. Так, перше, що зробити треба, це приварити. Так. Не бовталося. Начебто. Так, ну оце ось такі шляпки вийшли з другого боку. Це така краса вийшла. Тепер треба напильничком познімати ті всі заусенчики і все. Повимивала тюльпани. Їх назад повидьоргував, посадимо тут. Будуть якраз мені біля лавочки радувати ока. Так.
Ну, почнемо з менша. Попробуємо більше. Рабочая штучка. Ну що, власне, те, що я в принципі планував, те я зробив. Як варіант, можна зробити хвостик, щоб центр був з одного боку він потрібен, з другого боку не бажано. Чому? Тому що там буде повітря, і коли цибулинка буде пускати коріння, то воно буде в тому повітрі, це не є добре. Це раз. А так, в принципі, робоче. Одне єдине, що трішки я прорахувався на даний шурупокрут, у мене є другий, там діаметр більший, якраз під нього це все підходило. В даному тут начебто 9 мм, відповідно, хвостовички доведеться трішечки допрацювати. Так, чи потрібно вони в господарстві? Вважаю, що потрібно. Чому? Тому що інколи локально треба досадити, щоб не тягати з собою лопату. Лопатою, коли копаєш, то залишається досить таке, ну, видно місце, де були посадки виконані. Тут же ж можна в будь-якому місці засверлитися в ґрунт, зробити ямку, посадити, з тієї ж самої розпушеної землею засипати. І все. Тобто, ну, все просто, все нормально, все робоче. Така от роботка. Дякую, на все добре, бувайте здорові, все буде.